З 1782 року містечко Ірклів, згідно з новим адміністративно-територіальним поділом, в складі Городенського повіту Київського намісництва. Незважаючи на складні часи, які переживало село, щороку Архангело-Михайлівська церква реєструвала від 10 до 35 новонароджених. Найбільш поширені прізвища в Ірклієві на кінець 18 століття – Марченко, Собко, Сушко, Костенко, Швець, Шепель, Гриценко, Бабенко, Сердюк, Гордієнко. До речі, в 1845 році за проханням парафіян ця церква з міста Ірклів перенесена в сусіднє село Димки. На початку 19 століття в містечку Ірклів, що в цей час входив до Золотоніського повіту, проживало 824 родини. З 1802 року в Полтаві відкрили губернійське правління та інші губернійські установи, з того ж року Ірклів став центром волості ще у складі Золотоніського повіту Полтавської губернії. Ірклівська волость мала у своєму складі місто Ірклів і сел – Загородище, Семеногірка, Скородистик, Троїцька, Старий Коврай, Лихоліте, Ревенці та хутори – Коврай, Сулики, Григорівка, Павленке, Орласі. Закріпачення селян зростало. Непомірно тяжким воно стало в роки Вітчизняної війни 1812 року, коли збільшилися набори в рекрут, а на Золотоніщині формувався козацький полк. Основний тягар впав на плечі трудового люду. Брали на війну рекрутів, стройових коней. Суворо притягувалися до відповідальності боржники по сплаті податей та зборів. Так, ірклівський поміщик генерал-майор Константин Требинський заборгував з 1812 по 1813 рік горному кадетському корпусу майже пів тисячі карбованців, які виплачував за рахунок експлуатації кріпаків. Після голоду 1833-1835 років ще більше поглибилася криза феодально-кріпосницької системи. Маєтки занепадали або трималися силою нещадної експлуатації селянства. Козаки, які ж мали більші можливості, ніж закріпачені селяни, чумаки, перевізники займалися хто чумацьким промислом, мандруючи в наш Крим, посів, хто різними ремеслами – шевство, ковальство, чинбарство, кушнірство, кравецтво, ткацтво. Працювали, як і раніше, Успенська, Миколаївська, Свято-Троїцька православні церкви. У 1844 році відбулося межування ружних, тобто церковних земель. Миколаївська церква, парафіянами якої були жителі ще двох деревень – Загородища та Семеногірки, мала садибу, сажні та 33 десятини землі. Стільки ж землі мала Успенська церква, парафіянами якої були жителі деревень Коробок та Троїцька. Всередині 18 століття найгірша демографічна ситуація спостерігалася в центрі Ірклієва. Сюди були занесені пошесть, чуми і віспи, що в 1855-56 роках охопила частину населених пунктів Золотоніського повіту. Якщо аналізувати розвиток освіти в Ірклієві, то вона бере початок ще в козацьку добу, коли при церквах дячки організовували щось на зразок школи. Для дітей козацької старшини організовані полкові та гарнізонні школи. Найближчою до міста Ірклів була Переяславська колегія, з якою мали тісні стосунки духовенство Свято-Троїцької церкви. У 1738 році єпископ Переяславський Арсеній Берло вимагав допомогти та підтримувати продуктами харчування, започатковане ним при колегії Слов'янсько-Латинське училище Свято-Троїцької церкви в містечку Ірклів. На початку 19 століття церкви залишалися осередком здобуття початкової освіти парафіян. Подальшого розвитку народна освіта набуває після реформи 1861 і земської реформи 1 січня 1869 року. У 1875 році в містечку Ірклів почало працювати земське училище. Проте на початку воно не було укомплектоване кадрами. Через рік учителі Ірклівського народного училища клопотали про відкриття у містечку приватного єврейського училища. На початку 20 століття Ірклівська волость належала до першої станової дільниці. Волосним старшиною у 1900 році був козак Карпо Іванович Мошенець. В Ірклієві перебував лікар 5-ї дільниці, яка обслуговувала Ірклівську, Мойсинську і Васютинську волості, Семен Мусійович Боровин, з фельдшерами Олександром Івановичем Буткевичем і Василем Семеновичем Омельчуком. Ще один фельдшер – Федір Григорович Жмурко. Перебував у селі Мойсинці. От і вся медицина на 35 тисяч жителів.
Лише у Іркліївській волості на 1 січня 1901 року мешкало 13 234 особи. Економічне становище складне, тому в часи революції 1905-1907 роки незадоволення селян спостерігалося і в Іркліїві. Але до виступів і пограбувань поміщицьких маєтків справа не дійшла. В часи Столипінської реформи чимало козаків та більшість заможніх селян вийшли на хутори, придбавши землі в степу колишніх Неплюєвих, Дараганів, Требинських. В Іркліївській волості на 1910 рік було описано 2150 господарств, 11483 особи, які мали землі. Кількість багатих власників найбільша в південно-східній частині Золотоніського повіту. 7 родин багачів мешкали в Іркліїві. Козаки Василь Іванович Копил, Петро Федорович Кушнір-Якименко, Ілько Іванович Шолудько, Микита Іванович Шолудько, селянин Степан Олексійович Бакуменко, дворянин Василь Аркадійович Нечипаївський, Ольга Миколаївна Требинська та Костянтин Аркадійович Требинський. Окрім цих багатих родин, в містечку Іркліїв ще в 1910 році нараховувало 333 господарства, з них 156 козацьких, 126 селянських, 17 єврейських, 19 непривілейованих та 17 привілейованих господарств і 1795 жителів. На все містечко лише 238 робочих коней. У 249 господарствах не було корів. 119 господарств відпускали членів своїх родин на заробітки. В той же час у містечку були 3 приватних шкіряних заводи, 8 лавок, 8 вітряків, 2 кузні, слісарську мастерську з нефтяним двигателем тримав Данило Андрійович Овчаренко, а цельні заводи мали Єлисей Гордійович та Микита Іванович Шолудьки. В містечку працювали 7 теслярів, 6 покрівельників, 22 кравці, 32 шивці, 23 столяри, 5 ковалів, 3 кожум'яки, 8 ткачів, 11 візників. Не містечко, а багатопрофільна фабрика з виробництва всіх необхідних речей домашнього вжитку і надання послуг. У всі навколишні села запрошували покрівельників із Іркліїва. А ще іркліївці, починаючи з 19 століття, славилися майстрами-ювелірами. У містечку було багато чиновників. Городові, волосні, земські, виборні писарі, священнослужителі, один лікар, два фельдшери, аптекар-фармацевт, художники, музики, учителі. У порівнянні з іншими населеними пунктами містечко Іркліїв мало вищий рівень грамотності жителів. Як і раніше, працювало трьохкласне земське училище. На 1 січня 1908 року в ньому навчалося 134 учні. Шкільна бібліотека нараховувала понад 700 книг. Щотижня проводилися народні читання, слухачами яких були учні і батьки. В містечку з'явилися періодичні золотоніські видання. Напередодні Першої світової війни до Іркліївської волості належали ті самі населені пункти, що й раніше. Працювало 5 шкіл, у яких навчалося 438 учнів, 23% від загальної кількості дошкільного віку. У містечку Іркліїв на 1 січня 1913 року навчалося 156 учнів, серед них 44 дівчини. Золотоніським земством виділені кошти на содержання Іркліївського двокласного училища на 1914 рік у розмірі 650 рублів. Народна бібліотека мала 371 книгу. Залишалася незмінна кількість медпрацівників – один лікар та 3 фельдшери на всю медичну дільницю. Перша світова війна призвела до занепаду багатьох іркліївських господарств, ремесел, промислів. Чоловіки мобілізаційного віку воювали в містечку Нібибрин. Збирали пожертвування для армії, лазаретів. Особливо велику роботу зі збору допомоги провело Іркліївське волосне попечительство священик Григорій Дмитрович Чубов, яке зібрало 90 нових сорочок, 31 штуку нових кальсонів, 27 рушників, 218 аршинів полотна, 93 карбованці грошима, 5 подушок та багато інших речей. Місцеві поміщики Ольга Миколаївна та Дмитро Миколайович Требинські передали в земську управу 6 ліжок залізних і 3 дерев'яних, 9 матраців, 44 протрадла, 50 наволочок та інші речі.
З жадібних трябинських 18 століття виросло покоління благодійників початку 20-го від автора книги Марії Прилівко. А на війну призивалися в синові й нові бранці. В 1917 році мобілізували 1898 рік народження 19-річних юнаків. Нелегкі випали часи на їх долю, під якими прапорами тільки їм не довелося воювати. Багато солдатів розшукувалися як такі, що не повернулися на фронт з госпіталів. Розпочиналися нові неспокійні часи в житті містечка. Влітку 1917 року на навколишніх селах Старий Коврай та Велика Бурімка почали ділити землю. В Юрклієві було більш спокійно щодо землі, а от політичні пристрасті вирували. В релігійному житті спостерігалося прагнення церковнослужителів до відродження козацького духу, героїки українського козацтва. І у зв'язку з цим вони, як і інтелігенція села, вітали універсал Центральної Ради, особливо третій, що проголосив УНР. Німці, що прийшли в Україну як союзники, вели себе як вороги. Юрклієвчани брали участь в антикайзерівському повстанні у травні 1918 року. Ще 19 травня до села підійшов каральний загін німців. Повстанці відкрили рушійний вогонь, сили були нерівні. Окупанти почали обстріл з артилерії, 5 хат згоріло. Арештований військово-революційний комітет на чолі з Рябоконем. Наступного дня розгорівся бій під Семеногіркою. І знову повстанці зазнали поразки. А на початку лютого 1919 року в повіті всюди встановилася радянська влада. 6 лютого 1919 року Юрклієвський окружний військовий комісаріат та секретар Ковтун повідомили, що на облік було взято всі військові дні. Наприкінці березня 1919 року формується Золотоніська наддніпрянська революційна повстанська бригада і Золотоніська бригада червоних партизан Лівобережної України. Бригада складалася з двох піхотних та кавалерійських полків, бронепотяг та батареї. Вже у квітні вона нараховувала 2000 багнетів і шабель, 3 гармати, 10 кулеметів і перетворилася в одну з найбільших об'єднаних частин Червоної армії. Так, у 1919 році село жило своїми турботами про хліб насущний. Весною комбіт розділив землю, її засіяли, доглянули, сподівалися непоганого врожаю. Які б скрутні часи не були, а в селі працювала школа, хоча вчителі часто мінялися. У 1918-19 навчальному році в селі працювала вже змішана гімназія, 4 класи, яка мала фінансуватися з повітового бюджету. На зарплату вчителям, паливо, освітлення на 1919 рік виділялися 74 тисячі карбованців. 40 учнів звільнено від плати за навчання. Педагогічні кадри нову владу не задовольняли, але поки що кращих не мали.